Чим швидше люди на місцях зрозуміють, що таке децентралізація і яким чином покращиться їхнє життя, тим швидше відбудеться процес реформування органів місцевого самоврядування. Ключове завдання у цьому відіграють засоби масової інформації, особливо регіональні. На цьому наголосив голова Верховної Ради Володимир Гройсман під час зустрічі з керівниками прес-служб обласних державних адміністрацій, обласних рад, а також з журналістами обласних телерадіокомпаній. На зустрічі були присутніми і перший заступник глави адміністрації президента України Віталій Ковальчук, віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко та представники експертного середовища. Дуже важливо, коли в суспільстві є діалог, особливо, коли цей діалог стосується важливих змін. І я хочу подякувати сьогодні представникам засобів масової інформації областей України за те, що ви сьогодні тут. І я думаю, що сьогодні дискусія буде результативною. Спікер зазначив, що 10 років пропрацював в органах місцевого самоврядування і завжди розумів, коли громади починають впливати на своє власне життя, воно стає зовсім іншої якості. Володимир Гройсман впевнений, нам потрібно зруйнувати посткомуністичну радянську систему управління владою, побудувавши натомість сучасну європейську за прикладом Польщі. Наші сусіди провели реформу ще в 90-х роках, давши громадам повноваження, ресурси і можливість заробляти та витрачати гроші на покращення рівня життя людей, а не акумулювати їх в центр. Саме це і дало поштовх до розвитку економіки. Якщо ми візьмемо два села, ну, наприклад, Російської Федерації і, наприклад, Республіки Польща, і порівняємо рівень життя, у нас буде дуже ярке свідчення того, де система є ефективною врядування, яка приносить користь, а де система є недосконалою, і там є величезні проблеми, величезні соціальні виклики, які система не здатна просто подолати. Тому децентралізація влади за європейським принципом приведе нас до успіху і приведе нас до якісних стандартів життя в територіальних громадах. Представники влади відмітили, що децентралізація – одна з пріоритетних реформ і реалізувати її можна лише спільними зусиллями. Президент неодноразово наголошував, що децентралізація є одним із основних завдань нинішньої влади. Децентралізацію необхідно було запровадити в Україні ще декілька десятків років тому, і тому на сьогодні ми не маємо права на помилки, повинні швидко, якісно, ефективно працювати над питанням децентралізації і належної організації місцевого самоврядування. Зрозуміло, що ситуація в Україні сьогодні напружена, але разом з тим наголошено на тому, що війна не може бути виправданням для затягування процесу реформування децентралізації. Ми навпаки повинні зараз діяти ефективніше і якнайшвидше. Поки що процеси передачі повноважень на місця відбуваються повільно. Утім, напрацювання уже є. Зокрема, внаслідок фінансової децентралізації 40 мільярдів гривень залишається на місцях. Крім того, доходи місцевих бюджетів за перший квартал зросли на 35% порівняно з минулим роком. Це 5,5 мільярдів гривень надходжень, які можна використовувати на ремонт доріг, освітлення вулиць, покращення транспортного забезпечення, інші потреби жителів сіл, селищ чи районів. Місцеві бюджети можуть бути ухвалені без прийняття державного кошторису. А це вже свідчить про незалежність громад. Для чого ці гроші їм прийшли? Тому що вони прийшли разом з повноваженням. Тому що вони прийшли саме як децентралізація фінансова, але для того, щоб змінити підхід до регіонального розвитку. І мета децентралізації головна – це регіональний розвиток. Я тут бачу дуже багато областей. Житомирська область, Дніпропетровська, от Франківська є. От я Франківська. От приклад дуже простий, я наведу Франківська область. На сьогоднішній день, да, що таке регіональний розвиток? Це не тільки розвиток самого регіону, це розвиток і еліт, які сьогодні проживають на цих місцях. От ми зараз за два місяці просто відчули, наскільки взагалі підвищилась активність еліт, які розуміють, що на сьогоднішній день є фінанси, є можливості, і є можливості розвивати саме ті кластери, які цікаві в їх регіоні. Важливе значення має об'єднання територіальних громад. Відповідний закон вже підписаний президентом. Експерти пояснюють, це ні в якому разі не означає, що будуть зникати села. Навпаки, навіть дотаційні та неперспективні населені пункти зможуть розвиватися. Об'єднання має на меті створити комфортні умови для життєдіяльності населення в межах громади та зекономити місцеві кошти на утримання різних відділів та структур. Процес об'єднання відбувається наступним чином. Спочатку визначається центр, далі
далі зони впливу. Після цього так звані сірі зони. Процес об'єднання відбувається наступним чином. Спочатку визначається центр, далі зони впливу. Після цього так звані сірі зони. За чим визначається площа територіальної громади. Ми вже довгий час переконуємо всіх, що і переконалися самі, що вона необхідна. І от зараз влада, маючи конституційну більшість, має перейти до реформи не тільки децентралізації, а й реформи адміністративної влади. Я говорив, що сьогодні говориться, що місцеве самоврядування має стати серцевиною влади на місцях, тобто виборна влада. У всіх розвинених державах реформа децентралізації була успішною завдяки співпраці влади, експертів та журналістів. Учасники зібрання сподіваються, що Україна не стане виключенням.